Майстерність українських будівельників долає кордони. В аеропорту Тель-Авіва зустрічають першу групу робітників з України, які офіційно працюватимуть в Ізраїлі. Чим тамтешні умови відрізняються від східноєвропейських, знає Антон Горліб. Цих українців в аеропорту зустрічає не гід і не родичі, а особисто посол України. Перша група будівельників прибула в Ізраїль у рамках двосторонньої угоди між Єрусалимом та Києвом. Ця угода була підписана у 2016 році. Зайняло фактично якийсь час для того, щоб ми змогли організувати роботу за цією угодою. Але надзвичайно важливо, що сьогодні ці люди приїхали, мабуть, перше в Ізраїль, по-перше, легально. Вони знаходяться повністю під захистом держави Україна, знаходяться під захистом держави Ізраїль. Споруджують по всій країні. Роботи багато, будівельників в Ізраїлі не вистачає. Українських працівників місцеві підрядники цінують за високу кваліфікацію і законослухняність. Валентин – столяр-опалубник, вирішив спробувати себе на святій землі. Було три, тура, можна сказати. Це, значить, екзамени, медкомісія і, значить, відбір. І, ну, 100% відбирають, 75% значить, учасника вже окончательно. Ну, в течение где-то 4 місяців ми це все діло зробили. Ну, і тепер я тут. Побоювання, звичайно, були. За різними даними, від 5 до 7 мільйонів українців виїжджають працювати у країни Східної Європи, і значна частина – нелегально. Досвід жителів України сумний. Багато посередників пропонують працевлаштування за кордоном, і майже всі – без будь-яких гарантій. В Ізраїлі з цим ситуація подібна. Майже всі обіцянки так чи інакше – шахрайські. До прикладу, тут взагалі не можна отримати робочу візу. Тож угода між двома країнами має стати гарною альтернативою посередникам. Вони приїжджають сюди, вони можуть працювати в будівельному секторі на рівно тих же правах соціальних, які працюють і громадяни Ізраїлю в будівельному секторі. Тобто у них та ж мінімальна зарплата, у них теж начислення відпускних, больничних, страховка медицинська, професіональна і так далі. Наприклад, пенсійне начислення вони не втрачають, вони з собою забирають, коли уїжджають. В аеропорту представники будівельних компаній підписують із робітниками договори. Для них вже готове житло і найближчим часом їх розподілять по об'єктах. Термін перебування за угодою обмежений – 2 роки. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».